Фолатін – джерело міо, дехіроїнозетолу, марганцю та L-метилфолату. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про можливе чи там запропоноване повітряне перемир'я, про подальші історії щодо якогось мирного врегулювання. З нами на зв'язку заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку всім! Давайте почнемо з дуже цікавого аспекту. Ну, росіяни просто дуже майстерні у створенні якихось інформаційних спецоперацій, да? Плюс Путін, колишній КГБшник. Але це була дуже цікава історія. За прольотом, відповідно, того літака, який називався «Борт Путіна» на Аляску, стежили там десятки тисяч, може й сотні тисяч людей. Але за результатом самі росіяни викотили інформацію, що виявляється, от не в цьому літаку летів Путін, а в якомусь іншому. Ну і там взагалі була ледь не лотерея, тому що до останнього не було відомо, в якому саме літаку з тих 4 перелітав російський диктатор. Що це таке? Навіщо так робиться? Чи це тільки інформаційна там якась складова? Чи, можливо, в цьому є якась розумна логіка? Як ви це бачите? Навіщо так плутати усіх? І, ну, навіть пам'ятаємо, да, американські військові навіть змушені були там десь перестеляти оцю червону доріжку. Ну, знов-таки, давайте зауважимо, що це є стандартна практика, коли лідери таких там великих держав, не хочу називати Росію, але давайте пригадаємо, навіть Сполучені Штати використовують деякі маневри щодо використання декількох літаків. Путін зазвичай використовує 3-4 літаки для перельоту на якісь заходи в рамках безпеки, для того, щоб там, наприклад, було складно збити або якось вплинути на цей літак. Тому, в принципі, це є нормою, і не тільки Російська Федерація, а й інші країни використовують, навіть ті ж самі Сполучені Штати. Давайте пригадаємо, що за часів Радянського Союзу Хрущов, коли летів в Сполучені Штати, теж використовував і декілька літаків для того, щоб ввести в оману, в якому саме літаку знаходиться лідер держави. Тому тут нічого дивного нема, і я би сказав, що це звична практика, але те, що позиціонують, наприклад, деякі лідери, як вони з людьми, і насправді ми бачимо деяких європейських лідерів, які можуть використовувати рейсові літаки, це показує більше таку, хто ж насправді більше всього боїться за своє життя. Знову таки, давайте зауважимо про те, що випадок, коли усе керівництво Польщі загинуло під Смоленськом, коли всі були на одному літаку. Тобто тут теж треба згадати, що є певні протоколи, які передбачають заборону находження, наприклад, міністра оборони і президента, або там прем'єр-міністра і президента на одному літаку під час таких відряджень. Ну, тобто це така нормальна безпекова практика. Давайте тепер, власне, до припущень, що от можливо є попередня домовленість про припинення вогню в повітрі. Значить, журналіст The Economist Олівер Керрол пише, цитую я, «Ми вважаємо, що небо дасть сигнали про попередні результати цих переговорів. Наступний тиждень буде цікавим. Що воно таке попередня домовленість? І як ви бачите розвиток цієї повітряної компоненти? Це єдине, що можна промоніторити? Чи це те єдине, на що росіяни можуть погодитись з урахуванням того, як летять українські невідомі дипстрайки? Давайте почнемо з того, що насправді тривале затища з боку Російської Федерації щодо обстрілів по території України, тому що не застосовується, ну, серпень місяць принаймні, не застосовується великої кількості ударних безпілотників по тилових містах, більше працюється вздовж лінії боєзіткнення або прикордонні прифронтові ділянки. Знов-таки давайте зауважимо, що це є ознакою для створення цікавих меседжей або вкидів інформації. Тому я не дивую, що з'являється така інформація, тому що давайте зауважимо, що от сьогодні вночі, наприклад, і зараз продовжується план ковьор в той же самій Алабугі,
Зараз відбувся удар по деяких залізнодорожних станціях узлових, тобто з нашого боку. Тому, в принципі, казати про те, що якісь домовленості або вимоги до України не бити по території Російської Федерації, натомість Росія не буде бити по території України, я би про це не казав. Є якісна робота по певних об'єктах на території Російської Федерації. Давайте пригадаємо і Порт Оля, і удари по логістичній складовій, удари по тій ж самій Алабузі, по складах з шахедами. Тому тут не треба казати, що щось робить Трамп або Келлоган. Насправді це роблять Збройні Сили України, Сили оборони України, спецслужби України для того, щоб позбавити Російську Федерацію потенціалу завдавати масовані обстріли. Тобто те, що вони намагаються видавати в якості там комплектуючих або готових засобів, або знищуються на складах, або безпосередньо руйнується логістика, що не дозволяє забезпечити достатню кількість, наприклад, на пускових майданчиках тих же самих засобів враження. Тому що зараз по телеграм-каналах розповсюджується інформація, що буцімто там 3000 шахедів накопичила Російська Федерація, але здатна запустити лише 1000. Тут знов-таки, безумовно, треба згадати, що в будь-якому випадку Росії є певний запас засобів, яке вона може використовувати по території України. Але чи вона використовує, знов-таки, обмеженість з боку Російської Федерації, скоріш за все, пов'язана з тим, що були проведені певні процедури з нашого боку, які зараз призвели до значних втрат на території Росії. Але ми далі працюємо, дивіться, за останній час, скільки було ударів по території Російської Федерації. Власне, повітряне перемир'я в будь-якому випадку невигідно для України, тому що, знов-таки, ми ніколи не били по такою великою кількістю виключно по житлових будинках. Ми працюємо точково по важливих об'єктах. Ті наслідки, які ми іноді бачимо, це наслідки невдалих і неправильних дій з боку Російської Федерації. Давайте пригадаємо ту ж саму цитату деяких політиків російських, які зауважили, що якщо б ми не збивали, або не протидіяли, то воно прилетало по військових об'єктах. Те саме можна і сказати щодо Російської Федерації. Якщо вони не будуть протидіяти проти наших засобів ураження, то вони будуть прилітати чітко по військових об'єктах. Тому тут вкотре буду казати про те, що це більше політична гра і інформаційна гра з боку Російської Федерації, вкидувати різноманітні меседжі. У них це дуже добре виходить навіть на рівні західної преси, тому що ми бачимо, давайте пригадаємо те, що писав і New York Times, і інші видання великі. У нас деякі таблоїди стали вже носієм основної інформації. Тому тут не треба дивуватися, а треба і далі працювати в напрямку зменшення можливості Російської Федерації. Знов таки є ще цікава така теж теза, де озвучена з західними інститутами стосовно того, що Росія суттєво модернізувала ракети «Іскандер», що дозволяють їм обходити системи «Петріот». Насправді є така проблема, але знов таки давайте зауважимо, що це лише за рахунок обмеженості наших можливостей щодо кількості систем і щодо спроможності систем, тому що знов таки давайте пригадаємо, що у нас не новітні системи радіолокації на Петріотах, і вони з певним кутом огляду. Тобто ми кажемо про те, що ворог може використовувати або сліпі зони, провівши напередодні розвідку, або, наприклад, там ускладнює за рахунок великої кількості. Але і цей меседж з боку Російської Федерації теж може перекручуватися на користь, тому що насправді всі думають, що Росія може за дуже швидкий термін захопити більшість території України, але, як бачимо, 4-й рік вона просувається, але не так швидко і досі не зайняла повністю деякі області, які вона мріяла забрати. Мріяла забрати ще в 14-му, а потім в 22-му. До речі, ще один елемент дуже цікавий, який ми сьогодні ще не згадували, це от те, що сталося добу тому чи півтори. Завод «Еластік» в Рязанській області, пороховий завод, значить, повністю знищений. Там загинуло 5 людей, понад сотня постраждало. Вони пишуть, що це якась технологічна історія чи порушення там техніки безпеки, але це вплине, це може вплинути
вплинути і на їхні спроможності виробляти шахеди, ну і взагалі на те, щоб виробляти оборонку. Тому що мені здається, що це доволі жирна ціль. Ну, знову таки, давайте зауважимо, що, скоріш за все, не тільки там порох робився, але ж тому, що порох не застосовується на не в шахедах, а на будь-яких інших таких цікавих засобах ураження, які використовують росіяни по території України. Але безумовно, знов таки, давайте зауважимо про наслідки. Тобто, ми кажемо про те, що є вимоги з боку Російської Федерації збільшити кількість виробництва, і це порушує технології. Тобто є наслідки такі, ну безумовно, можна і казати про те, що, скоріш за все, якийсь невідомий дрон або навіть FPV-дрон залетів на цей завод. Але тим не менше, давайте пригадаємо, що велика кількість технологічних помилок, які призводять до тяжких наслідків, пов'язана лише з тим, що тиснуть керівництво Російської Федерації на більшість виробничих підприємств для того, щоб збільшили обсяг виробництва. І це призводить до таких наслідків, коли можуть порушуватися, так би мовити, процедури виготовлення і призводити до таких от наслідків, коли ми бачимо, що зруйнувалось підприємство і там пошкоджувало ще поряд купу будівель. Тому тут я би сказав про те, що насправді треба казати про наслідки, які відбуваються, це суто порушення певних норм, які пов'язані з тиском на підприємство. Добре, давайте тоді про ще одну цікаву історію, якраз уже від британців. Значить, було повідомлення про те, що якщо або коли буде припинення вогню, то, відповідно, британська авіація зможе патрулювати повітряний простір над Україною, а до України уже там про найближчими ж днями, ну, після цього перемир'я, можуть заїхати і інструктори, і якісь інженери, які допоможуть з відновленням. Оця британська ініціатива, як ви її оцінюєте, і чи вірите ви в патрулювання, власне, британськими винищувачами території України? При всій повазі до Британії зауважу, що я мало вірю в те, що відбудуться такі дії з боку перепрошую, Британії. Тому що знов-таки давайте пригадаємо, що вони кажуть, це можливо при гарантіях Сполучених Штатів. Тобто вони кажуть, якщо Сполучені Штати щось зроблять, то і ми тоді будемо використовувати от такі інструменти. Просто вони озвучують ці інструменти. Щоправда, раніше вони озвучували про 30 тисяч військових, які вони готові ввести для того, щоб патрулювати міста і забезпечувати безпеку. Знов-таки, як це подається? Це подається як воздушне патрулювання після сталого миру і буцімто від можливих нападів з боку Російської Федерації або з там якихось терористичних дій з боку Російської Федерації. Вони готові патрулювати повітряний простір і захищати західну частину України. Тобто ми кажемо не про всю Україну, а лише частину її. Тут треба дивитися з іншого боку. Якщо ми кажемо про патрулювання тактичної авіації, то безумовно треба казати про розміщення цієї тактичної авіації або на території України, або на території суміжних держав, тобто Польща, Угорщина. І це призводить до того, що ще одна країна буде задіяна для даної процедури. І чи погодиться ця країна розташовувати у себе на території літаки країни, яка погодилась захищати, наприклад, повітряний простір України? Тому тут є дуже багато цікавих таких забобонів, які можуть заважати реалізації такого задуму, але найкраще, що можна все ж таки чекати від Британії, це фінансова допомога на закупівлю безпілотників. Знов-таки тут треба теж підкреслити, що закупівля безпілотників відбувається лише тих, які працюють на коротких відстанях. Тобто більшість західних країн не фінансують безпілотники, які працюють далеко по території Російської Федерації. Тому знов-таки є певні обмежені дії щодо впливу і на можливості стратегічних рішень для ударів по території Російської Федерації. Всі в очікуванні якогось сталого миру, але при цьому залишені Російської Федерації як суб'єкту. Тому тут я би казав, що Україна і далі буде страждати при наявній з боку Російської Федерації, на які гарантії не забезпечать там безпеку. Тому тут можна сказати про те, що через 10 або через 4 роки знов можуть
початися бойові дії, тому що Російська Федерація в будь-якому випадку не зупинить свої дії в намірі забрати історичну цінність для Російської Федерації, тобто Київську Русь, і те, що звідки з'явилася Російська Федерація. Ну так, навіть можна ще й зацитувати власне заяву вісімки. Це Норд-Балтік, вони так себе написали, тобто країни Балтії і, значить, скандинавські країни в Копенгагені це там фінально підписали. Ну, спільна заява цих 8 країн, які написали, що основою, першопричиною війни насправді є російський імперіалізм. От, по суті, це і все. Давайте тепер до результатів, власне, ну, не лише тижня, а там ширше трохи. Доволі розлого поговорив про діпстрайки на цьому тижні у великому інтерв'ю Василь Малюк. Він, звісно, підкреслив, що зараз уже над діпстрайками працюють абсолютно різні відомства. Це і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки Міноборони, і сили спеціальних операцій, і сили безпілотних систем. Так от, від Генштабу цікава історія. Діпстрайки лише за 2025 рік завдали втрат Росії на понад 4% валового внутрішнього продукту. Загалом це збитки на більш ніж 74 мільярди доларів. Ще одна цікава деталь з інтерв'ю Малюка. Він каже, слухайте, ну не обов'язково нести величезну вибухову частину. Дрон з 5 кілограмами вибухової, значить, якоїсь там з 5 кілограмами вибухівки зупиняє просто роботу цивільних аеродромів. Ну і він нагадав про чверть трильйона доларів, по суті, чверть мільярда, 250 мільйонів доларів – це збитки тільки самих авіакомпаній російських, цивільних мається на увазі. От, власне, ці історії якраз і кажуть нам, що не варто погоджуватись на повітряне перемир'я. Ну, давайте згадаємо, я постійно кажу про те, що не обов'язково мати там велику кількість корисного навантаження, тому що треба бити точково по важливих об'єктах. Подивіться, що робить Ізраїль стосовно Ірану, коли вибивають науковців, які задіяні до ядерної програми. Тобто ми кажемо про те, що в принципі достатньо влучити, наприклад, в кабінет, який знаходиться там в якомусь підприємстві, де знаходиться робоча конструкторська документація або сервери, або інтелонні зразки. Тому тут не обов'язково вибивати і руйнувати цілу будівлю для того, щоб зупинити або унеможливити, наприклад, виробництво продукції. Знову таки, давайте дивитися, що буде зараз за Лабугою після удару по порту Ольга, де була знищена велика кількість комплектуючих, які йшли до Лабуги для виробничих потужностей випуску шахедів. Тому, в принципі, безумовно, треба казати про те, що навантаження на протиповітряну оборону Російської Федерації насправді дуже складне. І ми це бачимо навіть по Московській області, де вони намагаються будувати вежі для своїх панцирів. Це ж знов-таки пов'язано з чим? Тим, що панцир не зарекомендував себе як якісний засіб протидії, і він не відповідає тим характеристикам, тому вони вимушені ставити їх вище кромки дерев для того, щоб збільшити радіус дії і відстань перехоплення. Тобто виявити заздалегідь і перехопити повітряну ціль. Але і в цьому випадку ми бачили наслідки, коли ракети від панциря пролітають повз наші дрони. Тому тут я би сказав, що насправді Росія страждає від наших ударів, і воно впливає суттєво не тільки на економіку, а й ще й психологічно, тому що 2 дні плану Коверу в Московській області призвели до дуже великої кількості відосиків, розповсюджених самі ж росіянами, як вони страждають в аеропортах, тому що не можуть летіти. Ну і знову таки давайте не забувати, що більшість сполучена в Росії все ж таки пов'язана з авіацією, тому що велика країна. Тому я думаю, що якщо ми і далі будемо от в такий спосіб поетапно тиснути, то це буде мати колосальні наслідки для Російської Федерації. Окей, ну і на фінал про одну з перспектив, про яку повідомив перший віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації Федоров. Пише, що плюс одне рішення для захисту неба. Учасник команди Brave One створює комплекс ППО «Повітря-повітря». Захист неба від ворожих дронів – це один з пріоритетів української оборонки. Там немає точних технічних деталей, але комплекс повітря-повітря
новий, що це може бути, тому що вже ж на минулому тижні, точніше на цьому тижні, ми бачили, що вже ставлять ракети, здається, Р-73 на якісь легкомоторні, значить, з поршневими двигунами, літаки чеського виробництва, сільськогосподарські так звані. Що нам про це думати? Давайте почнемо з того, що головною задачею, яка би допомогла нам реалізувати якісну програму перехоплення будь-яких повітряних цілей, є спочатку виявлення повітряних цілей. І тут, в даному випадку, якщо ми кажемо про комплекс, то якщо ми зможемо підіймати малі системи радіолокації в повітря для того, щоб контролювати повітряний простір, отримувати чітку координату цілі, це допоможе нам якомога швидше і якісніше працювати по повітряних цілях. Але давайте повернемось, мабуть, до фундаментальних можливостей. Також я постійно наголошую про використання веж мобільного зв'язку. Це є інструментом дуже якісним для встановлення різноманітних датчиків і пасивної радіолокації. А в умовах того, що було нещодавно представлено знов-таки Міністерством цифрової трансформації щодо застосування мобільного зв'язку за рахунок спутників Starlink, це показує про те, що в принципі в подальшому вежі мобільного зв'язку будуть не потрібні. І тут якраз таки цей інструмент можна буде використовувати для створення якісної системи детекції. Я постійно наголошую на тому, що насправді нам треба сконцентрувати свою увагу на створенні якісних систем радіолокації, пасивної або активної, тому що це є інструментом, який дозволить нам вирішувати велику низку задач. Так, у нас є надходження з боку наших західних партнерів, і там німці нам передають деякі цікаві засоби радіолокації, якісні засоби радіолокації. Але це поки все не виявили, збивати це неможливо. Дуже дякую за розмову. З нами на зв'язку був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.